Шквальний вітер в Одесі. Його наслідки не забарилися. Стихія звалила аж 30 дерев і великі гілки. Один чоловік травмований. На щастя, його життю нічого не загрожує. На вулиці Одарія дерево впало прямісінько на 4 машини, а на французькому бульварі понівечило одразу 5 автівок. Власники транспорту збираються подавати до суду на мерію, аби та компенсувала збитки. Не витримували поривчатого вітру і рекламні вивіски.